В одному із твоїх інтерв'ю, Маркіяне, я почну з запитання до тебе. Я почула дуже класне слово, точніше слово сполучення про те, що така мрія, вона не намацальна. Ось, а ти її взяв, намацав і здійснив. Розкажи, чому Антарктида була саме твоєю мрією, як ти до цього йшов і чому ця мрія втілилася саме в книжку? Про ненамацувальну мрію, ненамацальну, чому вона така? Мабуть, все відносно в цьому плані. Та? Ну як, перший момент дуже конкретний. Є, можливо, якісь більш матеріальні мрії в людей і менш матеріальні. Та? От, наприклад, купити житло, чи запустити якийсь бізнес, чи зробити, не знаю, студію звукозапису, це частково матеріальна мрія, так? А ця така подорож, ну, це такий найпростіший рівень, вона вже не намацальна, і це те, що має свої переваги, тому що воно ніби залишається з нами назавжди, спогади із мандрівок. А друге те, що другий рівень, це, власне, такі більш відносні речі, те, що люди собі конструюють. По-перше, якби Антарктида була поруч, чи всі би так хотіли туди потрапити? Чи воно би було щось таке оповите ореолом недоступності, іншопланетності і таким іншим? Тобто неможливість туди потрапити, але водночас, якби вона не була така гарна, то чи й хотіли би ми туди потрапити? Тобто поєднання неймовірної краси і досить неймовірної недоступності. І коли ти дуже хочеш туди потрапити, і попри всякі обмеження, так би мовити, обставини, ти все ж таки туди потрапляєш, то це спонукає відчуття реалізації, власне, ненамацяльної мрії. А другий момент – це розтягнутість у часі. Якби ми, знову ж таки, можна побавитись простором і часом, якби ми здійснювали мрії одразу, от мені захотілося, я взяв би, наприклад, там собі замовив яхту з вертольотом і поїхав, то, можливо, це була б дуже класна мрія, ну, але так на вікенд собі, і потім би розказав друзям і за якийсь час забув. А оскільки, коли ти до цього йдеш там багато років, і перше, це якісь такі етапи, я не хочу зараз драматизувати, що я там 20 років над цим працював чи щось таке, але раз там про це мріяв, думав, до цього йшов, а потім знову якийсь виток цих прагнень був. Потім воно якось так здавалось перше абсолютно нереальним, потім я б хотів колись це в житті здійснити, і потім ось воно вже з'являлася така більш реалістична візія, як це могло би статися, і тоді нарешті вже на порозі ти здійснення цієї мрії, і тоді от вона стає, це я подумав про цю... Це слово сполучення, власне, коли вийшов з аеропорта в Ушуаї, найпівденнішому місті світу, вже за кілька днів мав вирушати до Антарктиди. І хоча мрія ще не здійснилася, але вона вже почала ставати більш такою справжньою.